Вітаємо усіх, хто долучився до ефіру київ ФМ і телеканалу Київ. Програма Київ Голос традиційно розпочинає свій ефірний день. Півгодинки будемо говорити про найактуальніше про те, що стосується як України, так і світу. Ну і звісно, міста Києва. Сьогодні ми в чергове будемо акцентувати увагу і говорити безпосередньо про освіту. Якість оцінювання освіти це дуже важлива тема, яку ми постійно порушуємо в ефірах Києва ФМ гостем нашого сьогоднішнього ефіру буде Олександр Якименко, перший заступник голови державної служби якості освіти України. Вітаємо вас, доброго дня. Олександр, так, так ми само діма Білобров Не забуваємо представити дім не і Олег Борисов, ведучі програми Київ голос. Отже, пане Олександре, давайте розпочнемо з загального, потім перейдемо до більш детальних питань. Якщо чесно кажучи, от хотілося б зрозуміти, наскільки ми зараз, взагалі, наша наша система освіти готова до нового навчального року. Наскільки ми, от за вашою за вашою оцінкою, на який відсоток ми готові до того, щоб зустріти 1 вересня? Дуже гарне таке широке питання, максимально, максимально широке, мені важко, звичайно, на нам це про багато, вашу оцінку. Багато аспектне звичайно, якщо казати в частині якості освіти, звичайно, сьогодні з боку держави Міністерства освіти науки державної служби якості освіти вживаються заходи для того, щоб створити певні інструментарії, які б дозволяли нам забезпечувати оцінювання якості освіти, і сьогодні, якщо казати про фахову пере передвищу освіту то е, сьогодні таким інструментарієм є е, акредитація освітньо-професійних програм у сфері фахової передвищої освіти, і міністерства освіти науки і державна служба якості освіти е, е, сьогодні е, завершили якби розробку цього інструментарію, і ми з 1 вересня, як ви кажете, готові його запустити для того, щоб е, кожний заклад коледж. Технікум, які або ну будь-який закот може, навіть заклади заклад і якщо він бажає коледж, якийсь він бажає здійснювати підготовку таких фахівців фахову передвище освіти міг звернутися до державної служби якості освіти і пройти цю процедуру. І відповідно пройшовши, кредитувавши їх, мав можливість видати всім здобувачам освіти дипломи про фахову передвищу освіту. Я правильно розумію, що зараз ви говорите якраз про цей старт. Процесу акредитації освітньо-професійних програм фахової передвищої освіти так, правильно так От детальніше можна про це і так. бажано щоб донести до людей. Щоб вони максимально були певні, максимально можливо знали, де подробиці ці прочитати, чи де про них дізнатися? Ну звичайно, це більше в більше своєї в своїй мірі більше стосується з безпосередньо закладів керівників, закладів адміністрації, закладів освіти, оскільки вони в першу чергу опікуються питанням акредитації, тобто вони, як то кажуть, заінтересовані клієнти да, цієї процедури, і згідно як то кажуть, запропонував алгоритму певного алгоритму дій, з 1 вересня в будь-якій, як то кажуть. По мірі готовності закладу, да до як то кажуть, до акредитації вони можуть звертатися за як то кажуть процедуру, яку ми вже якби довели, якби всім закладам освіти. Вона сьогодні вже знаходиться на реєстрації Міністерства юстиції. Звернутися і подати повний пакет документів, тобто це все визначено, заяви сам. Самооцінювання, професійну програму і служба вже готова. Ми зараз завершуємо підготовку експертів, які будуть здійснювати Це незалежні експерти. Тут важливо не Західні чи наші? Вітчизняні. Поки що вітчизняні. Якби для це хоч і процедура платна, але ви розумієте, що залучення, скажімо так, західних експертів це інший рівень оплати праці сьогодні. Він одно ляже потім розумієте, що це все потім лягає на закут освіти, які акредитується на здобувачів, і так далі. Тому, звичайно, поки що вітчизняні. Але повірте мені, навіть серед вітчизняних є дуже фахові люди, і ми робимо певний відбір цих експертів, тобто, це не як то кажуть. Не кожного, як то кажуть, беремо до цієї процедури, тобто, це процедура відбувається, процес навчання, підготовки, тестування цих фахівців, їх підготовки безпосередньо до роботи в закладі, оцінює, оскільки це недостатньо бути педагогом чи науково педагогічним працівником. Треба ще бути, ну розумієте, функція експерта, тобто забезпечити певну об'єктивність, нейтральність, що фаховість якби розуміння тих критеріїв того інструментарію, який служби надано, але тут головне що ми саме якраз незалежних експертів залучаємо, тобто це не є така думка одних тільки чи це наші. Так. Вони зроблять для нас. Так, все добре, наші так. вони по перше, вони всі працюють в сфері, угу. тобто в сфері освіти. Вони розуміють про що йдемо. Вони знають, як організовується освітній процес. Тобто, наше завдання дати певні їм критерії, певний інструмент для того, щоб вони могли його застосовувати, застосовувати вже як то кажуть, як ззовні, дивлячись на цей процес. Пане Олександр, розкажіть, будь ласка, про алгоритм проведення акредитації, якщо можна детальніше. Ну тобто, хоча б кілька основних кроків, які б ви визначили, от що вони є найбільш ґрунтовними. Ну тут можна виділити декілька таких основних блоків. Я думаю, що так в деталі ми не будемо опускатися. Основні блоки перше це подача пакету документів. Заклад збирає пакет документів, які встановлюються вимогами, а подає його знов-таки. Ми це заклали через електронну систему, тобто єдину державну електронну базу з питань освіти ЄДЕБО, а подає цей пакет документів, завантажує служба. його Оцінює формально, якби на предмет відповідності всіх тих, скажімо там, вимогам, які встановлені. Далі. Ми організовуємо безпосередньо вже йде процес експертизи. Блок експертизи, йде. Тобто є експертна організація, яка наймає під цю, скажімо так, освітню професійну програму, скільки ми розуміємо, вона залежить від спеціальності. і Ми залучаємо, якщо ми кажемо, якщо якщо це якесь, наприклад, там енергетика, да тобто ми беремо спеціалістів, які обізнані в організації освітнього процесу з підготовки енергетиків. Відповідно шукають експерти. Під цю освітню програму далі організовується безпосередньо робота. Ми, враховуючи для того, щоб скажімо так, для закладу це не було занадто вартово, як така вартість, якби не на висока, певна експ... група експертів працює дистанційно. От, враховуючи сьогоднішні умови пандемії, і так далі, ми це все, все передбачали. а Частина експерта експертів працює безпосередньо в закладі освіти, щоб знизити ну ризики, як то кажуть, в контекст, контексті пандемії, і скажімо так, в зменшити, якби скажімо так, собівартість роботи експертів, да відповідно робиться, якби аналізується результат роботи безпосереднього закладу. А він при початку подає самооцінювання. Тут дуже важливий складник самооцінювання це а, такі перші інновації. Вони пішли з вищої освіти. Вони прийшли з європейського освітнього простору, і сьогодні вони в кожній сфері освіти, починаючи від загальносередньої середньої освіти і до вищої освіти, впроваджується цей елемент самооцінювання дуже важливий, Оскільки ми, коли ми кажемо про автономію закладу освіти, а це не тільки певні якісь там права. Це певна відповідальність і самоцінність, якесь є таким складником цієї відповідальності, коли заклад, а не тільки адміністрація закладу, це і студенство. Учнівство, педагоги працюють безпосередньо, розуміють, що їм вдається, тобто вони визначають певні якісь цілі, працюють над їх досягненням, потім рефлексують, моніторять, оцінюють себе. Наскільки вдалося це реалізувати, і оце вони складають такий звіт, тобто самооцінювання, і подають ми його оцінюємо. Тобто, ми дивимося, наскільки заклад є об'єктивним до себе, критичним до себе, наскільки він реально ставить цілі, досягає їх. Вдосконалюється дуже важливо. Якщо ми кажемо про якість освіти, то вдосконалення це є тою вершиною, якби да, тобто як... до якої треба йти постійно. Да, якщо ти не будеш просто прийняв якісь речі, впровадив їх і забув про це, і потім 10 років нічого не робиш до наступної акредитації, якоїсь там повторної, да, то звичайно, ми не гото не можна досягнути якості, тому вдосконалення це. Це постійний процес, який повинен бути обов'язково забезпечувати закладом, і це все ми бачимо зі звіту його самооцінювання, оцінюючи всі ці аспекти, звіряючи з практичну ну, на практиці, як це все дивимося. Звіт, дивимося реальну ситуацію, порівнюємо це, оцінюємо. Відбувається вже формується експертний виставок, і це все передається безпосередньо вже державній службі якості. І для цього є відповідні колегіальні органи, які, скажімо, знов-таки, щоб не було, скажімо так, такого. Можливо. Uh... Суспільство не казало, що знов чиновники, які прийняли рішення, ми зробили певний колегіальний орган, де входять знов такі відомі фахівці у своїй сфері. Вони дивляться на ці результати незалежних експертів, дивляться на їхні звіти, і висновки, і вже безпосередньо приймається колегіальне рішення в частині того, акредитувати освітньо професійну програму, чи якісь питання можливо там відкласти, чи не акредитувати, якщо вони готовий заклад. Пане Олександре, є таке сприйняття пострадянське здебільшого, що у нас є чи шкільна освіта, чи одразу тільки вище все, що. Між ним це фактично під забороною? От ми починаючи від так вже коледжів раніше їх називали ПТУ, і не не мені вам це розповідати Що таке ПТУшніки? Як до нього ставились? На вашу думку, взагалі, це зараз трансформується? Оце, от, наприклад, професійна освіта, освіта у е, ну от наприклад передвища освіта в тому числі. Наскільки це наскільки трансформується це у людей у молодих людей? Що найголовніше? Наскільки це взагалі дедалі більше, дедалі більше Більше відображає інтерес людей до того, що відбувається навколо них, і до того, як саме вони хочуть ну я не знаю, включатися у повсякденне життя. Ну в принципі, поява такого складника, як фахова передвища освіта, це є результатом реформи да, освіти. Оскільки те, що ви сказали, виникла така проблема розрив, що всі пішли в вищу освіту. А у нас професійно технічна освіта почала як то кажуть, виникли проблему. Тоць тобто віднепадати від перетікання всіх бажаючих, тобто всіх абітурієнтів у вищу освіту і перенасичення вищої освіти. Відповідно, потім виникло питання з працевлаштуванням всіх випускників, оскільки всі вищі освіти дипломи не було у нас, скажімо так, безпосередньо професійна діяльність. Вона, як то кажуть, ну от, виник, як вакуум виник з професіоналами. Безпосередньо якимось там, ну я не кажу про робітничі професії, а десь ланка така середня, да, тобто тому фахово передвищо освіта, це є якби якимось е, такою реакцією, да, тобто е, намагання, якби виріб, якось зробити якісь збалансувати, е, ви сказали, десь посередині да, між вищою освітою, професійно-технічною, да, тобто це е, підготовка фахівців не тільки для того, щоб е, виконувати якісь стандартизовані певні дії, да, тобто на виробництві, а це вже трошки. Е, і можливість, якби приймати якісь і вирішувати складні більш складні речі від порівняно стандартизованим певної дії, тобто складніші рішення. Управлінські, можливо, навіть частково управлінські рішення приймати і так далі. Тому а, оце фахова передвище освіта дає цю можливість заповнити той вакуум, який виник в, саме в такій професійній виробничій сфері. Коли до нас приходять гості і ми говоримо про оцінювання освіти, зокрема, мене завжди цікавить питання щодо. Інвестиції розумової інвестиції чи можна назвати ось ті алгоритми, які ви зараз озвучили, так такою собі інвестицією в майбутнє, щоб поступово йти на крок того, щоб наша освіта ставала все кращою, все потужнішою і все престижнішою? Чи можна так говорити? Чи це дуже узагальнено? Ну <кхм> <кхм> в принципі я з вами згоден. Так би гарне слово підібрало, що а... Освіта фахова, передвища. Ми зараз не говоримо про загальну середню освіту, яку держава, де держава гарантує здобуття здобуття повної загальної середньої освіти. Ось ми говоримо про все, що якщо людині для життя потрібна якась додаткова освіта, вона здобуває її, да тобто і відповідно. Ну, всі ці дії всі кроки, якби людини на це інвестування. Да? Тобто, це може бути, як то кажуть, фінансові інвестиції, це інвестиції часу, інвестиції своїх, як то кажуть, інтелектуальних, творчих здобутків в здобуття цієї освіти. Ну, сьогодні в суспільстві дві моделі, вони такі існують: це що таке освіта? Це інвестиція чи це е, суспільне благо? Угу. Це ми маємо відповісти. 에, ну це сьогодні якби не <плес> <плес> Ну це інвестиція для суспільного блага. Насправді брату. це інвестиція для суспільного блага. Ну ви ж, от розумієте, бачите, яка є сьогодні? Наприклад, всі хочуть е, отримати професію, яка дає можливість більше заробляти. заробляти. Більше. Звісно, це Ось. одна з головних І мотивацій. Ти інвестуєш в освіту, вибираєш ту е, спеціальність, яка найбільше є. Ну, до дохідної, да, ми зараз говоримо про реальність чи про те, як ми, ми Я, якщо про реальність в Україні це, це скоріше отримати корочку, звісно, отримати корочку я для думаю, того, що сьогодні абітурієнти виходять достатньо всі свідомі. Час змінює всіх нас і всі розуміють сьогодні, що ну я розумію, що є частка людей, які просто треба отримати корочку, але всі чудово розуміють, що в цьому житті треба заробляти гроші сьогодні. Корочки недостатньо, сьогодні роботодавець дивиться не тільки на диплом. Я розумію, що звертає на це увагу, але в першу чергу дивиться на те, що ти на твої безпосередні компетенції. Якщо ти можеш вирішувати певні задачі на робочому місці, то він тебе бере, не, не зважаючи. Сьогодні дуже багато, а якщо подивитися, де на той самий зарубіжний досвід, сьогодні дуже багато в it сфери яка є, ну скажімо так, трендовою да в драйві, Пріоритетно. а пріоритетною а не тільки в Україні. Вони сьогодні кажуть, нам не потрібен диплом бакалаври для того, щоб програмувати. Ми готові брати зі школи людину, яка має певні вже задатки, здібності певні. Ми готові за півроку дати їй, за рік, дати знання, певні навички для того, щоб вона писала код. Да, можливо, для більш складних вирішення складних завдань, управлінських якихось рішень, потрібен диплом бакалавра магістра, і це треба додаткового часу. Але для таких, от ну, в силу сьогоднішньої автоматизації всіх виробничих процесів сьогодні відбувається наскільки тому, можливо, якісь професії сьогодні. Вимирають, а якісь приходять більш, скажем так, менше часу треба для того, щоб людина опанувала цю професію і цю спеціальність. Ну я боюсь, аби за років 10-20 у нас університети не пішли на нівець взагалі, як такові, враховуючи на те, що зараз бачите, замість 5-6 років, людина може рік. Там півроку відучитися, отримати там сертифікат, навіть якщо я знаю у сфері IT, це тестувальники. Є така у них, так само, професія, так. тестувальники. Там достатньо всього сертифікат отримати, там 3-4 от, місяці навчання. Я з вами згоден. Тобто, чи йдемо ми до того, що такі от університети вони підуть на нівець? На вашу думку? Ну, звичайно, університетам теж конкурувати треба не тільки з вітчизняними, і вони конкурують сьогодні. Борються за абітурієнта, борються за здобувача. Вони ще й конкурують із зарубіжними навчальними закладами, оскільки сьогодні є мобільність. Всіх, як то кажуть, ну людства, якби кожен може здобувати освіту, як то кажуть, виходячи за межі як uh -huh. кажуть країни, вибираючи будь-який варіант, якби, будь ласка, і ніхто не може зупинити це. Твоє повне право, і якби всі його сьогодні реалізують. Тому звичайно, треба конкурувати. І це вимагає від закладів освіти бути теж якби гнучкими, мобільними в частині формування своїх освітніх програм. Сьогодні на одній просто якщо ти освітню програму якусь сформував, от ми кажемо, да, там про ІТ да, і Мі, якісь там стандартом результати визначені, які ти повинен ну, скажімо так, випускник мати на виході, але е, треба дуже швидко гнучко змінюватися, бо сьогодні ці результати да, вони актуальні. Проходить 2-3 роки не актуальні. Відповідно, треба вдосконалювати те, що ми казали, постійно вдосконалення процесу, вдосконалювати освітню програму, переглядати її. А можливо, даже е, ініціювати які е, бути більш ну і сьогодні в заході ця можливість е, ініціювати зміни до стандартів для того, щоб змін, змінювати ці очікувані результати, О, оскільки від цього залежить твоя програма, і відповідно залежить від того, чи захочуть іти до тебе абітурієнти. абітурієнти сьогодні, даже якщо ми кажемо про IT, теж вибирають Кожне, Кожен заклад. Сьогодні кожен заклад пропонує. Освітню програму за ІТ. Ну, і має боротися за студентів да борються, оскільки сьогодні це найбільш, як ми казали, така трендова професія, uh -huh. найбільше, якби би, оплачува професія, і всі намагаються а, стати а, у нас в країні кожен другий, мабуть, хоче стати айтішником. Напевно, що так. Ось і відповідно, а, я розумію, що ринок можливо ще не насичений. У нас якби є а, певний якби, попит. і Ми чуємо це від роботодавців. Так братись. не тільки наш що і закордонний бізнес. бізнес за кордоном від'їжджають і так далі. Тому а, заклад. Де сьогодні спільно з роботодавцями повинні працювати над своїми програмами. І, маючи кожний заклад, має, але для того, щоб бути конкурентним, треба зробити таку освітню програму, запромувати якісь спеціалізації, такі, які сьогодні е, ну, будуть затребувані від здобу, скажімо так, абітурієнтів. І будуть бажання йти саме е, здобувати відповідно. імідж закладу теж на це впливає. Тобто, ну, всі пропонують, але якщо подивитися там, мабуть, якусь, е, якусь там ТОП. Десятку, то ви побачите, що там із року в рік, якби є певна, як то кажуть, кугорта закладів, яка завжди як то кажуть, посідає перші рік, місця. посідає перші місця, оскільки вони приділяють цьому більшу увагу. Тобто вони мобільні, вони гнучки, вони намагаються постійно змінюватися, вдосконалюватися. І це це так. Оце ці конкурентні переваги, над якими треба працювати. Пане Олександре, на останок дві хвилини в нас залишається. От зазвичай кажуть, що якщо ти хочеш щось довірити і отримати гарний результат, не довіряй це державним інститутом. Тому що вони це забюрократизують, зроблять це от складним і таке інше, і таке інше. От, як би ви, якщо б вас запитали, як би ви сказали, як би ви визначили, чому саме держава має займатися якостю освіти? Ну Розумієте, e -e, якби якщо ми кажемо про e, чому держава і інституція, це то тому, що суспільство довірує. да тобто сказали для того, що якщо держава щось гарантує, то вона повинна a, робити певні якісь a, кроки в частині забезпечення a, цих процесів, да? які вона гарантує. Якщо ми кажемо, що держава гарантує a, здобуття, що кожен може здобути освіту, вона повинна a, відповідно і забезпечувати якісь процедури, a, створювати якісь інструментари для того, щоб. A, Кожний член суспільства розумів, що, що ту ту освіту, яку забувається, вона є якісною і постійно йде якесь досконалення. Тому всі частині. Неважливо, як там ми говоримо державні органи, якісь незалежні органи, все це за якісь делеговані повноваження суспільством. Тобто, ну, суспільство довірило цю сферу державі відповідно в якійсь мірі держава повинна відповідати за якість у цій сфері. Ми вам дуже вдячні, і ми сподіваємося, що ви будете і і звісно, що ми, ми, ми бажаємо вам сього найкращу. Мається на увазі це, і Ми бажаємо вам, щоб якість нашої освіти зростала і надалі, щоб справді держава демонструвала. І надалі все більше і все більше яку якості нашої освіти, і щоб ми їй відповідали тим самим і нашим нашим плюсом, і нашим позитивом, нашими дітьми, які також будуть приходити отримувати нову освіту, і вона буде абсолютно конкурентною у всьому світі, не тільки в Україні. Найголовніше це досягти мети. А ми зі свого боку для вас інформаційний майданчик надаємо завжди. Дякую вам дуже Дякую. Дякую вам. Дякую. Я нагадаю, що Олександр Якименко, перший заступник голови державної служби якості освіти України, був. Гостем цієї один нашій студії повтор цього ефіру. Традиційно дивіться в ефірі телеканалу Київ та, звісно, на ютуб каналі Києва ФЕМ. Дякую, що були разом із нами. Києва Фем. Ми там, де новини міста.